Дорогі друзі, невеличка історія. З позитив... У нас є трохи позитиву і трохи негативу. У нас стосується харчування в армії. Отож, нещодавно ми говорили про проблеми з харчуванням в армії. Нагадаю, в чому вони виражаються буквально двома реченнями. Армійські закупівлі завжди були корупційними. Фірми, які продають, продавали їжу дорожче, ніж вона коштує на ринку. Після великих скандалів в Міністерстві оборони була кардинально змінена система управління закупівлями. Була створена організація інша, нова, яка займається, вона називається Державний оператор тилу. Багато зробили ці нові люди для того, щоб збити корупцію під час закупівель, і ціни серйозно впали. Однак, оскільки тим, хто постачав їжу, хочеться постачати її дорого, то вже почали тоді робити цю маржу корупційну не на ціні, а на якості. Тобто за нормальні гроші привозити погану їжу. І особливо це стосувалося тушонки, м'яса там і так далі, і так далі. Ми говорили про кілька розслідувань журналістських, які стосувалися. І стосовно останнього розслідування, яке стосувалося тушонки, яка їздила там на Покровськ, це була фірма Trade Granite, то є позитивна новина, ДОТ, Державний оператор тилу, відсторонив цей Trade Granite, забрав ці всі контракти і сказав, що будуть інші фірми постачати, вони там вирішать, хто буде, але він не буде займатися цим. Офіційна причина була така, чому їх відсторонили, через фальшування документів. Тобто ця фірма привозила в армію анульовані посвідчення якості. Я не до кінця поки що розумію, що таке анульоване посвідчення якості. Тобто вони отримали посвідчення якості на якийсь продукт, потім воно чомусь анулювалось. І це означає, що вони вже не мали посвідчення якості, і вони з цим фейковим або неіснуючим посвідченням приїжджали з, ну, просто з таким, як би це слово сказати, з поганим м'ясом. Да? Добре, хоч хотів якесь слово погане сказати. Ну, в кожному випадку це дуже така серйозна перемога, яка показує ринку, що воно таке буде не все так просто. До цієї фірми Trade Granite було багато завжди претензій, і там була історія з недовозом харчів, і гниле м'ясо, тушонка, і крім того, Trade Granite кілька намагався зірвати, і йому деколи вдавалося нормальні торги ДОТу, ну, тобто Міністерства оборони, вони подавали в суд, суд паралізовував ці всілякі нові віяння для того, щоб лишалася стара система. Ну, тобто така голка сиділа, чесно кажучи, і, ну, сподіваємося, що вже спекалися їх надовго. Але виникла тут нова історія. Один з членів громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони оприлюднив фотографії курятини із частин, куди вони вже приїхали, і там між тушок була голка вколена, ну, шприц. Так, то народ вирішив, що ця голка виявилась там через те, що м'ясо накачують водою, і, ну, якось там забрали неправильно і так далі. Чи так воно, чи не так, сказати важко, але в кожному випадку всі говорять, що таке м'ясо справді приїжджає дуже, ну, неправильне, не в тому сенсі, що воно гниле, а те, що воно розпухле від води, ну, хоча би так якимось чином заробити. І тут є цікавих кілька думок від і самого ДОТу, і від журналістки, яку я часто цитую, Тетяни Ніколаєнко. Це журналістка цензура, але вона цікава ще, окрім того, тим, що вона є теж членом антикорупційної ради при Міністерстві оборони. І от вона, значить, таке пише. Історія м'яса з води для ЗСУ триває. Не встиг ДОТ згорнути контракт Trade Granite за тушонку без м'яса, як пішли нові випадки. Колега по нашому ГАР, Геннадій Кривошея, виклав фото м'яса з голкою. М'ясо возить в частину, іде назва фірми. Поки що не буду називати, це інша фірма, тому що раптом там виявиться, що це все нормально, тому поки що не говорю. Накачування м'яса водою – це найкращий спосіб відбиття маржі в рамках каталогу. Нагадаю, що за каталогом купують солдати
в їжу, і це така корупційна історія, ми про неї кілька разів розповідали, зараз не буду ще раз повторювати. Спеціально навчені посередники вже купили китайське обладнання, щоб тонну м'яса перетворити на півтори, а то і дві. Реальні заводи плюються і не хочуть з ними навіть контрактуватися. І потім Дот, який прочитав цю штуку, теж відреагував і написав: «Дана ситуація стала можливою через те, що наразі в описах до товарів, за якими Дот здійснює закупівлю, відсутня норма щодо допустимого рівня води в м'ясі. Раніше ми вже ініціювали ці зміни та направили наші напрацювання вище. Щодо цього випадку буде проведено розслідування, всю партію відізвали. Також контрактом передбачені штрафні санкції у розмірі 20% на всю партію м'яса, яка була повернута». Що тут можна важливого сказати з цих історій? Перший – позитивна. Ви бачите, Дот реагує, дуже круто зреагував на погану тушонку і відсторонив постачальника. Тільки побачив у Фейсбуці від членів антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Зразу відреагував, зупинив партію, перевіряє. Все дуже добре. Але ви бачите, що люди, які хочуть змінити систему, вони не можуть її одразу змінити. Тому що навіть не можна щось пред'явити різко постачальнику, що там багато води. Тому що ніде не зафіксовано, скільки там має бути води. І це треба знову прописати в різних там параграфах і так далі, і так далі. Зрозуміло, що якщо там забагато води і всі це розуміють, то будь-яка влада, чи середнього рівня, чи вищого і так далі, завжди може з постачальником поговорити так, що цієї води там не буде. Без там додаткових документів і так далі. Але якщо постачальник впреться, то його отак от просто так виконати теж нелегко, тому що у нас ще працює судова система, він може повернутися назад через суд, а особливо ще в нас, якщо судова система раптом буде дуже позитивною до цього постачальника, що теж, на жаль, часто буває. Тому, фіналізуючи оці історії, можна сказати таке. Точно не потрібно ховати ці історії, тому що ми попереднього разу говорили, що деякі солдати не скаржаться на м'ясо чи на їжу іншу через те, що їхні командири їм говорять, що, тобто самі солдати бояться, що від будь-яких скарг їх почнуть відсилати на нуль. Однак, крім солдатів, які, по-перше, є солдати, які не бояться, по-друге, є офіцери, які не бояться, по-третє, є офіцери, які, знаєте, можуть це зробити, поскаржитись не в Фейсбуці, а якимись іншими шляхами. Тобто, перше, якщо ви бачите погану їжу, то треба якимось чином доносити про цю історію. Друге, що, звичайно, потрібно журналістам, людям, які дивляться на ці історії вже вище, робити все, щоб працювала правоохоронна чи контролююча система. Тому що, якщо приїжджає погане м'ясо, якщо погана їжа приїхала і всі поставили там свої підписи, і контролюючі медики, тобто там чи ветеринари, чи медики, чи сангіх армії поставив, і людина, там якийсь старшина поставив, що він приймає, то вони всі мусять бути покарані. Або принаймні вони мусять знати, що наступного разу вони будуть покарані. Тому що якщо нікого не карати, ніхто не буде, знаєте, звертати на це увагу. Знаєте, хтось, може, це зробив від невігластва і поставив підпис, а хтось зробив через те, що він домовився, що йому там, якийсь кусок м'яса до хати привезли. Тому ця система мусить працювати. І третя, звичайно, що люди, які зайшли в Міністерство оборони і хочуть змінити систему вже кардинальнішим способом, наприклад, як в цій ситуації, придумати документи, де би мало бути написано, скільки там води в м'ясі може бути, що ці документи мусять пройти легалізацію через кілька щаблів державної влади і десь там воно губиться, тому що це, на жаль, теж, самі розумієте, часто буває, то вони мусять брати суспільство собі на допомогу. Тому що лише разом солдати на фронті, журналісти в тилу, суспільство теж в тилу, допомагаючи тим людям, які зайшли в Міністерство оборони, ми можемо цю машину хоча б трошки поворухнути, і ви бачите, що воно рухається.
Нагадаю, що наш канал збирає гроші на мавіки. Є давня ідея зібрати на 25 мавіків. Тому, якщо є у вас натхнення, час, ненависть до наших ворогів, то навіть невеличка сума, ви самі знаєте, збільшує цей шанс на те, щоб важливої техніки з'являлось на фронті більше. Вони справді важливі і вони справді потрапляють в дуже круті руки. Ми бачили це відео, яке нам хлопці показували, і це справді дуже ефективно і дуже-дуже боляче для окупантів. Долучайтеся. Отож, все в наших руках. Бачите, є і позитивні новини, але ще роботи, на жаль, дуже багато, тому що корупціонери завжди собі придумують, яким чином нас облапошити. Але нас, на щастя, більше, тому ми мусимо їх перемогти. І так буде. До побачення.